Вчора в Ужгороді відбулося виїзне засідання Ради суддів України. У ньому взяли участь 30 членів Ради. Попередньо учасники заходу мали змогу відвідати суди нашої області і дати об'єктивну оцінку їх роботі. Ради суддів буде мати можливість не тільки побачити апеляційний суд, але і суди області. І у нас от за ці два дні ми цю функцію виконуємо для того, щоб всі зрозуміли, ті, від кого ви залежить, в тому числі і певні наші питання, які проблеми є у судової влади Закарпаття. Це питання забезпечення роботи кожного суда. У нас далеко не в кожному суді сьогодні є достатньо залів судових засідань і достатньо можуть судді розподілити свій час і зали, щоб вчасно розглянути справи судові. Так? Тому що у нас головне питання, яке пред'являє ці проблеми до суддів Закарпатської області, це те, що довго триваючий судовий процес. Картина насправді загальна по Україні надзвичайно складна. На сьогоднішній день при необхідних 7039 суддів в системі правосуддя України працює близько 5000 суддів, з них право розглядати справи мають лише близько 4400 суддів. Для того, щоб хоч якось урегулювати це питання, Рада суддів прийняла важливе рішення. Ми навіть дозволили, що у тих випадках, коли не вистачає саме суддів в певної спеціалізації, то можна залучати суддів інших спеціалізацій. Що це значить? Ну, ту ж саму кримінальну справу, от зараз, якщо ми будемо говорити про Закарпатський суд саме, тобто це вже можна три трійки сформувати. Головне, щоб головуючим суддею був суддя-криміналіст. Під час засідання було прийнято ряд важливих рішень. Зокрема, Рада суддів розглянула питання про особливості обліку робочого часу суддів. За результатами обговорення було прийнято рішення про те, що скільки і в який час би не виконувалася робота, рахується, що робочий день судді триває 8 годин. Також на засіданні Рада суддів України одноголосно прийняла рішення, відповідно до якого визначено, що судді можуть використовувати повний доступ до усіх інформаційних ресурсів Єдиного державного реєстру судових рішень. Рішенням визначено, що вхід та пошук суддею в Єдиному державному реєстрі судових рішень у режимі повного доступу судових рішень суддів, які стосуються такого судді, не є діями такого судді в умовах реального конфлікту інтересів.